Acho que tem microfone. Também acho que tem, não. Ok. Так, давайте познайомимося. Тома, так, да, тут грань. Мене звати Сергій, цього хлопця звати Дмитро, Діма. Це мій вже як брат, ми як брати поперталися. Ця подорож зробила нас сильнішими, як ми були. І тепер ми знаємо ще трошки більше в нашому житті, як було до того. Ще тиждень, чи вже скільки ми днів в дорозі. Дві неділі ми в дорозі, так. Зараз ми для вас зіграємо наступну пісню, яка має назву «Кораблі». Пісня присвячена... вона присвячена для мого брата, він моряк. Він дуже рідко буває на землі. Здебільшого він постійно десь в морі там або там в морі, точніше. Якийсь дивний звук поганий. Отже, пісня про життя і про кораблі, і про море, і про все таке. Ти завжди сам.